Національна ідея, патріотичне виховання, історія рідної держави. Сьогодні все це набуває неабиякого значення для кожного українця, адже Україна знову захищає власну територію від загарбницьких нападів. Хто, як і коли боронив рідну землю у різні часи становлення української держави, теперішня молодь вивчає з книжок. Одну з них студентам-педагогам пропонують краєзнавці обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Її назва «Проти червоних окупантів». Автор – видатний діяч повстанського руху Яків Гальчевський. В цій книзі дуже цікаво описується про події повстанського руху під час національно-визвольної боротьби, під час Української національної революції 1917-20-х роках. Ми запросили студентів педагогічної академії для того, щоб вони могли більше дізнатися про діяльність цих організацій, про діяльність повстанського руху на території нашого краю. Власне бачення ролі Якова Гальчевського у боротьбі за здобуття незалежності українського народу цього разу представив учень Хмельницького ліцею номер 17 Артур Святий. Юний дослідник розповів, історичний матеріал збирав ретельно. Працював я у юнацькій бібліотеці, мені вона дуже допомогла саме матеріалами, архівами, книжками, довідниками, які стали мені у користь у дослідженні його біографії, його діяльності. Наставниця Артура і координатор роботи міського учнівського самоврядування Ольга Валькова стверджує, теперішня молодь залюбки вивчає історію власної держави. Нам закидають зараз, що українці не знають своїх героїв, що ми говоримо про героїв інших, а ми дійсно, ми нація, ми самодостатня нація, і ми знаємо своїх героїв, ми мусимо їх знати, бо наші герої дійсно патріоти. На завершення учасники заходу вирушили урочистою ходою до пам'ятника жертвам репресій Ангела Скорботи, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих за свободу України. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.